13 діток та 23 внуки. Таку велику родину має пані Олена. Ще з маличку жінка прививала найріднішим любов та самостійність. Це надає їм сили будувати своє життя. Жінка каже, виховувала однаково і хлопчиків, і дівчат. У мене не було різниць. От дівчата, от в них якби пам'ять дуже така хороша. Все улавлюють. І хлопчиків були теж. І вони один одного вже навчають, підтримують. Так давали ладу. Найменшому синові нині 15, найстаршій доньці 39. І вона – мати-героїня. Має шестеро діток. Родина цінує традиції та сімейні праздники. В сім'ї найголовніше, каже жінка, виховувати дітей мамою та батьком без сторонніх порад. Мама – це є мама. Вона повинна самостійно, сама воспитувати своїх діток. Якщо вже хтось другий там допомагає, це вже поміха. А якщо сама мама, тоді крепша сім'я і крепші дітки. Війна на Сході забрала сина Галини Гливко. Нині він захищає свою родину від агресора у Луганській області. Кожного дня материнське серце переживає, аби він повернувся живим додому. Материнське серце, звісно, переживає за... Як моє, то ж рідня дитина, ну то як же. Переживаю зараз, переживаю, як він там. Чекаємо додому його, десь мають відпустити, відпустку його. Загалом в обласному центрі є більше сотні матерів-героїнь. Кожну з них привітали святковим концертом та подарунками з нагоди Дня матері та Дня сім'ї. А Олександр Семчишин наголосив, за сильною сім'єю сильна держава. Материнство, сім'я – це те, завдяки чому українська держава завжди була і буде. Це те, завдяки чому Україна завжди долала усі ті лихоліття, які були. Я низько схиляю голови перед вами, ви справжні матері-героїні. Я дякую усім вам. Дай вам Бог здоров'я, благополуччя вашим родинам. І хай ваші діти завжди будуть здоровими. А ми завжди себе будемо відчувати дітьми, поки ви в нас будете живі. Ольга Лучинська, Євгеній Шаньгін. Новини телеканал ТВ7+.